Добрый день. Сегодня на поле. Тут посеяна суданка, сорт Мариана. Сеялась она 15 травня 2023 року. Ось так вона виглядає масив на сьогоднішній день. Тобто суданка росте на насіння. Це насінева суданка. Тобто зараз ми бачимо гарну масу, бачимо, що для чого зараз показую. Норма висіва була близько 30 кілограмів. І ми бачимо, що вона тонкостеблова. Це чорна тонкостеблова суданка з дуже гарним стартом. Далі, попередник був соняшник. Соняшник, до речі, був Альдазор. Так вийшло, що на полі було 2 роки поспіль соняшник. Соняшник був Альдазор. Бур'ян вичистили препаратом Мікадін, аналог Діалена, 24D Дікамба. І все, і підживлення по листу. Все, вона сама росте, тобто добривав під корінь, нічого не було. Але вигляд дуже гарний, як наче ми його накормили. До речі, тут стою на суданці, якраз було питання, тобто вона невисока, якраз ось бачимо по пояс. В такій фазі треба косити. От є питання, коли треба косити. От в такій фазі вона вже повинна коситись. Не ждати, коли вона буде гей-гей ось така. Оце її, це. Якщо бачимо, що ось травостой, 30 кілограмів замало, треба сіяти гуще насіна. Насіна треба сіяти 50-100 ми сіємо, щоб тут не було пустого. І от коли вона виростає до метра, ми її скошуємо, тоді вона тонкостеблова, гарна. І ми вспіваємо її висушити. Дякую за увагу, здоров'я вам, здоров'я вашому полю.